Сином рівно поклоняємо, рівно славами, що говорив через пророків. Єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікує воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Місми рожертво хвалення. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Гору піднесім серця. Благодарімо Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами владико чоловіку любчими грішні кличемо і свідчимо. Святий єси і вістом присвятий, немає міри величі свята серед і правити, і сили діла свої, бо правду істину, що становити все здійснив щодо нас. Ти бустрив людину, взявши кору в землі, постоїш з образом своїм Божим. Ти поставив її в достатньому раю і за збереження заповідей, обітував безсмертне життя і на свободу вічний плат. Коли ж вона не послухала тебе істину Бога, що створив її, дала себе звести зміїною приманою, мертвила себе своїм провішенням, ти, Боже, правду та їм судом вигнав її з раю цей світ і повернув до землі, з якою вона була взята, постоючи і спасіння через відродження в самому Христі Твоєму. Бо не вдернувся ти до краю від сотворіння Бога, бо його створив благий, і не забув ти діла рук твоїх, але відвідує на всі влади і ради милосердя благости твоєї. Ти посилав пророка, творив чудеса через святих твої, щоб кожному молоді благодили тобі. Ти промовляв до нас устами слов твоїх пророків, повишаючи на прибічне спасіння. Ти дав нам закон на поміч, ангелів у старих оборонців. А коли прийшла повнота часу, ти говорив до нас через самого Сина, схожого на який землі, який створив. Відбувши відблиском слави своєї, образом істоти своєї, що носить все слава не вважав за здобич бути рівним тобі, Бога та Отцеві, але будучи прилічним Богом на землі, появився в землі. І народившись з Діви Святої, сам помолився на від свої прийняв і став подібним до тіла смирення нашого, щоб нас подібним учинити до образу слави своєї. Бо тому, що через людину гріх увійшов у світ, через гріх смерть, благословив твій син, будучи в лоні тебе, Бога Отця, що народив від цієї жінки Святої Богородиці, Пресвятій Марії, бувши під законом, осудити гріх своїм тілом, помираючи в Адамі, уже втілився на самому Христі. І поживши в цьому світі, він дав спасіння повеління, вдому нас від людської примани, привів до пізнання тебе істинного Бога і Отця, придбав собі нас у вибране йому царське священство, народ святий, учинивши нас подою, просвітивши Духом Святим, віддав себе взамін смерті, щоб собі держава заповнена всіх обрів.
і війшовши через хрест до аду, щоб наповнити своїм серцем, бо в цьому полі смерті воскрес у третій день, і простили шлях всякий плоті воскресіння смерті, бо неможливо було, що наслідні державу начальника життя. Він став початком усього, що перебродний смерті, щоб самому бути всім серцем і вийшовши на небо, і сів праворуч величності твоєго вічні, прийде дати кожному за вчинками його, а на спомин, спасаючи свого страждання, поставив нам все, що ми принесли за його запит. Він, бо маючи вийти на добровільну преснопам'ятну жовтаря, що свою смерть вчив, яку віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої причисті руки, показав тобі Богові Отцеві, благодарив, благословив, освятив, переломив. Дам святим своїм учням і апостолам, кажучи, прийміть, іжте, це є тіло моє, що за вас зламається на відпущення гріхів. Сам взяв і чашу, виноградним плодом розлив, благодарив, благословив, освятив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи, пийте з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за батьок проливається на відпущення гріхів. Жилтарящий хрест, триденне поробення, з мертвих воскресіння, на небеса вознесіння, пророштає Бога Отця сидіння, і славний, і страшний, другий прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною владичицею нашою Богородицею і Преснодівою Марією. Lord.
Найперше помине Господи святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і блаженнішого патріарха нашого Святослава і високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Володимира.